Уряд скасував плату за з'єднання мобільного зв'язку, але за умови нульової тривалості розмови. Крім того, за новими правилами оператори зобов'язані попереджати абонентів про зміну тарифного плану та брати гроші тільки за спожиті послуги. Обмеження стосується і контент-провайдерів. Протягом 12 секунд вони мають повідомити про вартість послуги і тільки потім її надавати. Це стане на заваді, обдиралівці під час різних телевікторин переконують у Нацкомісії зі зв'язку. Оператори отримали декотрі можливості по формуванню тарифних пакетів, нових, яких в них там раніше не було, але й отримали обов'язки перед споживачем в повній мірі поінформувати споживача перед наданням послуги про те, що це за послуга, скільки вона буде коштувати і яким чином її потрібно буде оплатити.